І мені здається, що сьогодні середа, це дійсно свято, тому що кожен наш день ми розпочинаємо весело, завзято, а завершуємо його ще приємніше, завершуємо його разом з музикою. А так сьогодні взагалі музичний день, тому що день гавайської гітари, відповідно, ми вже пограли, трішки поспівали, трішки розігрілися. Так, хто до нас сьогодні завітав? Так, сьогодні у нас прем'єра, сьогодні у нас у гостях Катя Ванзіна. Доброго ранку. Доброго ранку. І співачка, і виконавець, і сьогодні на прем'єрі тут разом з нами, і ми вам дякуємо за те, що ви так зранку встали і даруєте музику. І одразу запитання. Текст написаний одразу, чи потім музика? Чим надихалися більше? Получається, була ситуація така, мой муж футболіст, і ми переїхали, ми переїжджаємо з міста в город, і от ми переїхали в город Одеса, і що до Одеса, так? Так, я мушу трішечки перебити, трішечки ще позапитати, тому що якщо брати цей момент, що ти є авторка і виконавець власних пісень, чи були моменти, що спочатку хтось писав, потім ти спробувала, що, ну, в принципі, нормально, я можу співати те, що в мене це все виходить, але після цього вже прийшов момент, що вже саменька. Мне предлагали песни, они были не очень, и я думаю, почему я не могу написать? В принципе, это если идет от души, можно написать. И я пробовала написать первую песню, вторую песню, третью, писала, и мне стало нравиться то, что я выкладываю, и решила быть автором. А багато хто із авторів спочатку пише на когось, тобто робить суперхіти для когось, а потім його давить така невеличка жаба. Я сразу агрессивно решила для себя писать. А, да? Супер. А яка була перша пісня? Перша пісня була «Обіщай». Тоді мені подружка, ми з подружкою сіли і вирішили там поіграти на фортепіано, і вийшла ця пісня внизу. Пообіцяли одні, так? Да, і сказали, ну все, починаємо. З тих пор я стала як-то старатися самою, воно вверх йде, іскренній. Я більше чувствую цю пісню, і, мені кажеться, і виконання йде там від душі. Я хоча б розумію, в чому я пою, що я хочу донести. Ну, ось пісня «Обіцяю», тут «Що би не говорити», так, якщо не помиляюся, то вони якісь такі ліричні, з таким, знаєте, трішки дівочим підтекстом, як для мене. Це все-таки композиції чи ні? Ну, в дальнейшому я хочу більш веселі пісні, але зараз як-то так мені більше душа лежить, іменно к таким ліричним, яким-то мотиваційним. От якраз оця пісня, вона є мотиваційна. До чого йде мотивація? Ну, що не треба опускати руки, йти к своїм цілям, і треба розуміти, що в житті можуть бути різні люди, різні якісь бар'єри, але треба йти к своїй цілі і вірити, що все вийде. А це від душі чи, можливо, комусь присвячена пісня? Ну, ізначально я цю пісню посвятила мужу своєму, тому що у нього були проблеми в кар'єрі. И я хотела, чтобы он не опускал руки и верил в себя. И мне было тяжело смотреть на его состояние, когда он там расстроенный, грустно ходил. И вот эта песня получилась, что вот не сдаваться, верить в себя, и все получилось. И вышло? Да. Хей, чемпіони, у тебе все вийде, слухай цю пісню і все буде добре. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, в принципі, іти до цілі, до мети, а яка на сьогоднішній день у вас є така певна ціль, можливо, наступного року на якісь змагання чи як? Ну, мені хочеться выпускать свою песню и быть услышаны, чтобы люди полюбили песни мои и в дальнейшем может быть, на какой-то конкурс выиграть или какой-то... Может, в фестивале? Какого-то фестивале, премии. В дальнейшем планы грандиозные, надо идти по ступенькам и добиться всего. А от ви кажете конкурс, а які, наприклад, знаєте, ну зараз дуже багато різних музичних конкурсів, різних рівнів, наприклад, для вас, що є еталоном, показником, куди б хотілося потім, ну, в подальшому дійти? Іменно в конкурсах? Так, так, вокальний. Ну, мені подобається голос країни, я дивлю його, мені він подобається, як тренера розсуждають, як люди переживають, виступають, там, історія життя, мені подобається. От я б спробувала себе на голосі. А Євробачення? Можливо, в подальшому. Все ж таки виграти європейський конкурс. Ну, це теж в дальнейшому може бути. Я так його не смотрю, але в новостях, в інстаграмі, там буває, вибиває мені Євровидення, я там просматриваю якісь відео. А є бажання податися на майбутньому? Ну, поки що ні. Не знаю, як-то от мені поки ні. А от якщо говорити про пісні, для кого пишуться, наприклад, ця пісня була для чоловіка, чи є ще якісь пісні, для кого б ви хотіли написати, або, можливо, вже пишете нову? Ну, у мене є пісні, які там
пишу сейчас, но мне вообще очень хочется написать для сына песню. Для сына? Да, но пока это будет в дальнейшем, потому что не хочется прям так углубляться в эти грустные песни, но в дальнейшем вот я бы хотела ему посвятить. А сколько років? Годик будет. Якщо сину, навряд чи це має бути сумна пісня. Це ні, ну як-то так лірично, синочок, ну, такого от плану. Можливо, якось колисково, класно. Ну, да. О, колисково. Так, вже накидали варіант. Так, поки що є. У мене питання ще наступне. Чи буде до цього, до цієї пісні, чи чекати нам кліп? Чи все ж таки поки що почекаємо пісні, там, можливо, лірик-відео, а потім тільки тоді кліп? Ну, от на цю пісню я б хотіла взяти кліп. У мене вже є ідеї, як би я хотіла це бачити. Вот, надеюсь, что они воплотятся и получится его снять. А вот идея есть, а, можливо, есть однодумцы, там, которые готовы поддержать? Можливо, человек каже, так, все, тут я главный герой. Нет, к сожалению, я хотела бы, если честно, чтобы он снялся в главной роли, но он сказал, нет, не надо. Я знаю одну людину, яка може снятися в головній ролі. Знаєте, я не знаю, хто це. Я також не знаю. Я не бачив ніколи. Ну, я предложила йому, но он так пока. Ну, я, может, к нему подойду, так, я не он согласится. А пока нет, сказал. А скажіть, будь ласка, кому ви першим показуєте свої композиції, хто першим оцінює? І от, наприклад, чия критика для вас, от така, знаєте, найголовніша? Бо багато хто каже класно, хтось може просто критикувати. До кого ви дослухаєтеся? Ну, взагалі, я показую мужу, але він завжди говорить, тобі повинно самой понравиться, ти повинна сама послухати, тобі понравиться, я тобі тут не советчик. А є така так звана чуйка, що зайде, що не зайде? Ну, у мене є таке, що от одразу понравилась пісня або не понравилась. А вот прям зайдет, не зайдет, наверное, нет. Мне кажется, что если ты ее поешь от души, и тебе вот она нравится, то когда-то точно зайдет она. А именно что вот на хит, наверное, надо еще поработать над этой чуйкой, чтобы ее развивать. А вот сегодня же отбывается премьера цієї пісні. А на каких платформах, где можно будет слухать? Она на всех платформах выходит. Да, сейчас она уже на Ютубе, на Apple Music, на всех платформах она будет. Угу. И мы вбиваем ее еще разок, чтобы... как бы не говорили, Катя Вандина. Так, і це, ну, як я розумію, це, можливо, така вже перша заява в серйозний шоу-біз вокальний, чи ні? Ну, виходить, я до цього випускала пісні, потім був перерив великий рік, і ось зараз вот я вирішила, опять же, начати писати пісні, випускати пісні, бо, да, це заявка на успіх. А перерва була пов'язана з тим, що якраз вагітність, чи ні? Ну, во-первых, переїзд був, потім вагітність, мені хотілося побільше там з ребеночком, бо зараз він вже взрослий. Вже сам співає? Вже, да, ні, к сожалению, нет, більше з м'ячиками. А, ну, це все ж таки від батька передалося, так? Ну, тому, к сожалению, я його так пою, йому пісенки, він питається, але так він м'яч, все. А як реагує на пісні? Я, знаєте, можливо, оцінка, ви увімкнули пісню, бачите, що там заспокоївся, а там, можливо, в якомусь фрагменті такий Ну, от він теж, як я, любить грустний. От під грустно він танцює, веселий, ну, не розуміє, а от під грустно там качається, йому подобається. Цікаво. Я також, мені цікаво, як можна під повільну таку ліричну пісню танцювати. Він так зрихає під ці ліричні пісні, йому подобається. Можливо, просто, знаєш, ще немає швидкості в ногах, щоб качатися. І ось це якраз ідеально. Катя, ми дякуємо вам, що ви сьогодні все ж таки вирішили знайти час презентувати нам, нашим телеглядачам, свою нову композицію. Віримо в те, що це дійсно початок. Сподіваємося, спасибо, що ще не раз з вами побачимося. І щоб вам не казали, знаєте, що у вас все вийде. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що у вас завжди тільки позитивні емоції і ви хочете прокидатися разом з нами з 8 до 11. Але якщо ви не прокинулися, можна подивитися інтерв'ю на YouTube-каналі. Не забуваємо про ваші вподобайки, ваші відписки та дзвіночки.